23 вересня у залі урочистих подій виконкому відзначили славутичан, що своїми трудовими здобутками та активною громадською діяльністю щоденно самовіддано працюють на благо міста. Традиція вручення високих нагород від міської ради започаткована багато років тому. Щорічно її проводили в День міста. Та пандемія внесла корективи, через що урочистості було перенесено на вересень. Цей рік особливий. 2020 рік змінив життя в усьому світі. Це точно, це 100%. Я коли вітав наших випускників, а там також був формат незвичайного привітання, казав їм таке, що як ви станете дорослими, вигадаєте машину часу, цифру 2020 не нажимайте. Щоб не повертатись до цього, тому що ми втратили спілкування, ми втратили цю емоцію. І сподівались на початку літа, що все до осені минеться. Тому перенесли всі наші привітання на початок осені під фестиваль «Золота осінь» Славутича. А тепер бачимо, що цього досвіду нам трошки забракувало, бо ми його просто не мали. Тому вітання відбувається саме в цей період. Хоча було б, мабуть, доречно все-таки залишати все так, як було. Тепер безпосередньо до наших привітань, до тих, хто сьогодні заслуговує на цю нагороду, а ми того варті. Ми точно достойні цих нагород, ми точно кращі з кращих. Славутич пройшов непростий шлях і сьогодні бореться за своє місце під сонцем. Я кажу, місто, яке є супутником атомної електростанції, без електростанції існувати не може. Теорії, а на практиці Славутич доводить те, що ми живемо, ми розвиваємось, ще й в певних рейтингах лідируємо в цьому житті. І це все завдяки тому, що тут живуть такі люди. Люди, які пройшли Чорнобильську трагедію. Люди, які першими стали на захист країни в 2014 році, коли агресор переступив кордони нашої держави. Люди, які мають шалену відповідальність, беруть її на себе і своїм трудом доводять відданість місту, відданість Україні і рухають нас вперед. Я вам безмежно щиро дякую за це. Я вам щиро дякую за любов до рідного міста, за любов до України, за любов до цього суспільства, до нашого суспільства. І лише від нас залежить, яким буде Славутич, розвиненому, новому, молодому і рухатись далі. У цьому році за рішенням Славутицької міської ради званням за особистий внесок в розвиток міста відзначили 6 осіб. Серед них Аліна Купріянова, волонтерка, член громадської організації Славутицького об'єднання ветеранів АТО та учасників бойових дій. Валерія Солімова, голову клубу любителів бігу Славутич. Любов Медінцову, головного бухгалтера державного спеціалізованого підприємства «Чорнобильська АЕС». Людмилу Мошківську, старшого викладача з класу хореографії дитячої школи мистецтв. Ігоря Каспировича, заступника директора відокремленого підрозділу «Атомремонтсервіс» та директора централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива. Та Наталію Суріну, завідувачку дошкільного навчального закладу «Ясла-садок номер 1 Калинка». За вагомий особистий внесок у розвиток міста, самовіддану працю на благо громади міста, відзнакою міської ради «Почесний громадянин міста» нагороджено Володимира Белова, технічного директора, головного інженера відокремленого підрозділу «Атомремонтсервіс», почесного енергетика України та відмінника атомної енергетики. Володимира Савєльєва, заслуженого тренера України зі стрибків на батуті, який все своє життя присвятив вихованню дітей та за роки його роботи у комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі підготував 16 майстрів спорту України, а його вихованці – брали участь і стали чемпіонами та призерами чемпіонатів України, чемпіонатів та кубків Європи та світу. Сергій Шаршун – провідний інженер з ремонту технічного відділу Державного спеціалізованого підприємства «Чорнобильська АЕС». Учасник 1986 року ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Від молодого фахівця він пройшов шлях до начальника цеху радіаційної безпеки. Почесним громадянином міста став і Юрій Пойканс, надзвичайний та поважний посол Латвійської республіки в Україні. Як повідомили з посольства, Юрій Пойканс обов'язково відвідає наше місто в листопаді. Саме дякуючи йому, ми маємо дружні стосунки з нашим містом-побратимом Айскрауклі,
Крім того, щороку він добрий гість з новорічними подарунками діткам садочку Маріте. Також звання «Почесний громадянин міста» присвоїли захиснику України, військовому за покликанням серця, офіцеру-професіоналу, кіборгу, який любив життя, Євгенію Арефєву посмертно. Нагороду отримувала мати та діти героя. І вам велике спасибо, що ви пам'ятаєте мого сина. Він дуже любив город Славутичу, так його любив. І взагалі любив людей, життя любив. Він був замечательним сином, отцом. У нього є ще синочок маленький такий. Також дуже похож на жінчику. Спасибо йому, що він не оставив таких діток замечательних. Радість моя. Спасибо вам большое. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять Євгенія Арефєва. Яскравим доповненням нагород стали музичні вітання від вихованців дитячої школи мистецтв. Вітаємо всіх, хто в цей день отримав високі нагороди. Ви є гордістю та взірцем. Ваші здобутки, справи, трудовий шлях – безцінні. Ви є рушійною силою на шляху до розвитку нашого міста.